У Сполучених Штатах набирає популярності мистецтво самооборони бразильський джиу-джитсу, корені якого походять з Японії. Хоча деякі історики доводять, що насправді цей вид захисту придумали ще монахи-буддисти в Індії. Бразильський варіант джиу-джитсу базується на серії захватів опонента, що досить нелегко робити герою нашої наступної розповіді. Продовжує Марія Юнко. Коли сержант армії США Тайлер Андерсон почав займатися бойовим мистецтвом джиу-джитсу, він зрозумів, що це те, що йому потрібно. Коли я почав займатися джиу-джитсу, я негайно помітив, що я дуже непоганий борець. Також у мене є більше контролю над тілом, чого не було у мене з ногою. Тайлер втратив ногу внаслідок вибуху придорожньої міни під час служби в афганській провінції Кандагар. Ми вислали групу, щоб перевірити дорогу. Я тільки но подумав, перешкод немає, і озирнувся покликати своїх, як вибухнула бомба. Мені відірвало ногу трохи нижче коліна, палець руки і лишило багато осколків з внутрішнього боку ноги. Поранення прикуло Тайлера до інвалідного візка. Життя здавалося йому одноманітним. Коли перебуваєш у госпіталі з пораненням, дуже важко просто сидіти в інвалідному візку, почуваєшся відірваним від життя. Мушу зізнатися, що бути активним і не мати ноги – це зовсім новий світ, про який ви не хочете знати. Навіть трохи страшно думати, що ти не можеш робити речі, які робив колись. Серед родичів і друзів, які приходили відвідувати Тайлера, був і чоловік на ім'я Луїс Пантога. Луїс прийшов у лікарню, щоб запитати мене, чи я зацікавлений займатися джиу-джитсу. Я негайно погодився. Хлопці, як він, відкривають перед нами нові можливості і демонструють нам, що попри інвалідність ми можемо робити те, що роблять усі інші. Луїс Пантога – інструктор з джиу-джитсу. Він займається з пораненими військовослужбовцями в рамках проєкту, що діє у військовому госпіталі імені Волтера Ріда у Вашингтоні. Я працюю з Тайлером понад 6 місяців. Він надзвичайно відданий учень, швидко хапає речі. Насправді приємно бачити поліпшення стану людей, з якими займаєшся. Я бачу, як це впливає на людей і стимулює їх. Джиу-джитсу – не тільки вид боротьби, це стиль життя. Тому я із задоволенням розпочав в госпіталі цей проект «Поранений воїн». Луїс каже, що заняття із неповносправними має певні відмінності. Я повинен добре думати, як мені пристосувати свою техніку для цих хлопців, в яких зміщений баланс через, наприклад, ампутацію. Займаючись пораненими солдатами, Пантого зрозумів, що і сам вчиться багатьом речам. Правду кажучи, навчаю не лише я. Я також дізнаюся багато чого нового від них. У нас відбувається постійний обмін ідеями. Це допомогло мені стати кращим інструктором загалом. Я навчився багато чого від цих хлопців. Дружба з Луїсом і постійні вправи сприяли реабілітації Тайлера. Він навчився краще володіти своїм тілом після травми і почав звикати до змін у навколишньому світі. Ось що він радить іншим. Найважче – це змусити себе почати щось робити. Не здавайтеся, переконайте себе продовжувати цим займатися. Марія Юнко, «Голос Америки».